Тернопільщина дуже важливий для нас регіон, тому що Тернопільська кінокомісія брала безпосередню участь у зйомках фільму «Червоний без лінії фронту», який ще зараз знімається. І тут зараз ми побачимо кадри, які не бачив ще ніхто. Це робочий матеріал з фільму, частина якого знімалася в Кременці і в Бережанах. Підтримав проєкт «Український культурний фонд». Що це дало? Це дало передусім можливість залучити до проєкту більше 10 істориків фахових, в тому числі з Тернопільщини, в тому числі, які всі прочитали рукопис, всі прочитали сценарій і допомогли зробити баланс між історичною правдою і художнім вимислом. Перед початком репрезентації гасять марку та конверт із зображенням Андрія Кокотюхи. Виготовив її львівський філателіст Андрій Пилюх. Тернопільські філателісти звернулися з проханням і з пропозицією підготувати до сьогоднішньої події, до сьогоднішньої презентації книги Андрія Кокотюхи, підготувати конверт, ну і повний комплект всіх, як то кажуть, причиндаль до того. І я виготовив персоніфіковану поштову марку, яка є офіційною державною маркою. Вона є, входить в обіг, можна клеїти на конверт і відправляти. Ну, але наклад тих марок є обмежений. Я зробив 100 марок. Андрій Кокотюха розповідає про ідею створення «Червоного без лінії фронту». Ми бачимо героя таким небагатослівним, якимось таким дуже зосередженим, так, мовчазним. І виникла потреба розказати, що ж передувало, чому він такий мовчазний, яким він був раніше. Треба біографію героя показати. Таким чином виникла ідея перенести історію на початок, на 10 років до того, як події, які показані в фільмі «Червоний». Це кіно повинно бути. Я не читала. Перший раз я прийшла, я тільки от дивлюся і слухаю. Мені цікава українська книжка, тим більше про західні, про події на Заході, мені то цікаво. На екрані трейлер до фільму «Червоний без лінії фронту». В захваті просто, тому що мені Кокотюха подобається. Я бачила фільм «Червоний» з його фільм. Подобається сюжетна лінія і самий роман, і взагалі його творчість. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини.